Встановлено, що це був чоловік 73-го народження і жінка попередньо 83-го року народження. Працівник СБУ за кермом попередньо перебував не в стані алкогольного сп'яніння, тобто було проведено працівниками патрулю за допомогою драгера перевірку, яка показала нульові результати. Пішоходи перетинали проїжджу частину в забороненому для цього місці. Це не був ні пішохідний, це не освітлено. Досудове розслідування на даний час триває, призначено необхідні експертизи, судово-медичні експертизи, автотехнічні експертизи. Встановлено, допитано свідків, які були на місці події. Нами зроблено відповідні запити з метою отримання інформації щодо підстав керування зазначеним транспортним засобом. Поки що такої інформації ми ще не маємо. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років.